Госпітальна база для лікування пацієнтів з COVID-19 у Кам'янському отримала нове обладнання. Цифровий рентген-апарат надасть медикам можливість швидко та ефективно ставити діагноз пневмонія. Його придбали коштом обласного бюджету. Лікарі говорять, апаратура сучасна і портативна. Це дозволить її легко рухати і пересувати з одного боксу до іншого. Це дуже важливий апарат, коли больним непосередньо, який знаходиться в палаті, можуть робити рентген. Потім я благодарен руководству області за те, що вони услышали нашу просьбу. Це дуже дорогостоюче обладнання, приобрели для нас столь важливу техніку. Це швидка і сучасна діагностика. І завдяки раніше придбаному УЗД обладнанню і цьому обладнанню це більше точний і швидкий виставлений діагноз. Він має програмне забезпечення. Знімки можуть передаватися на інші програмні пристрої, на інші комп'ютери. Окрім нового рентгену, сьомій лікарні також передали чергову партію дезінфікуючих засобів, захисних масок і костюмів. Їх закупили коштом бюджету Кам'янського. Наші медицинські сотрудники обезпечені средствами защиты. Спасибо адміністрації міста, яка розуміє, що ефективна защита дихальних путей і наших медицинських сотрудників – це протидія розпространення інфекції. Станом на 5 травня у Кам'янському 29 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Троє людей у сьомій лікарні, 14 вдома під наглядом сімейних лікарів. 12 кам'янчан вже подолали недугу. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».